Друзі, привіт! Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з можливостями Емілі Медікал Центру. І здавалося б, ми знаходимося не зовсім в типовому для медицини місті, однак зараз ми приїхали в гості на екскурсію на ферму Муку, де роблять найкращі в Україні сири. Що ми тут робимо? Тут є один доволі унікальний продукт, простий, але унікальний по своїх властивостях. Банальна звичайна сироватка, лікувальні властивості якої відомі людству ще з часів давньої Греції. Але про це трошки згодом. Добрий день, мене звати Юрій Швиченко, я співвласник та генеральний директор молочної ферми «Муко». Зараз ми знаходимося в приміщенні безпосередньо, де живуть наші кози. Як бачите, вони всі зберігаються в такому спільному приміщенні. Вони тут цілий рік живуть і маємо також вигульні майданчики. Вони собі мають можливість вільно вийти на вулицю, коли їм потрібно. А коли вони зголодніли, вони вертаються назад і їдять корм та п'ють воду. Хочу відмітити, що всі корма, які ми виготовляємо, є власного виробництва. Зверніть увагу, це такий збалансований раціон у них. Сюди входить кукурудза силосна. До речі, всі поля, з яких ми беремо кукурудзу, навколо ферми знаходяться. Все на органічній основі і не містить ніяких додаткових пестицидів і шкідливих мінеральних добрив. Все на органіці. Раз у 12 годин ми їх водимо на доїння. Доїння у нас досить таке специфічне. Ми його називаємо безконтактне. Чому безконтактне? Тому що молоко не має контакту з повітрям. Воно не має зайвого запаху, воно охолоджується протягом 30 хвилин до 2 градусів і таким чином не дає можливості розмножуватися шкідливим бактеріям. Запрошуємо вас в сирцех. Тут у нас є відділене сирне зерно, а от в цьому контейнері у нас сироватка. Як знаєте ви, в сироватці є дуже багато надлишкового, легкодоступного білку і легкодоступних жирів, які ми в подальшому використовуємо для оздоровчих потреб. Після визрівання сир відгружається на порізку, там ми його ріжемо, фасуємо і відправляємо в різноманітні магазини, маркети, ресторани, готелі. І всюди дає любителі споживання сиру. Шановні друзі, ви побачили сьогодні виробництво сиру, справжнього, екологічного, натурального і смачного. А продукт, про який я говорив раніше, тобто сироватка, зараз їде разом з нами в Емілі Медікал Центр. Що ми будемо з нею робити, ви побачите згодом. Тож вітаємо вас в Емілі Медікал Центрі. Сьогодні ми покажемо вам, як виглядає процедура гідромасажної ванни з органічною сироваткою з натурального козячого молока. Сироватка – це побічний продукт, що утворюється при згортанні молока. Вона володіє безліч корисних властивостей, а ще дієтично приваблива. В ній мало калорій, проте є багатий запас вітамінів і мікроелементів. Сироватка з козячого молока по праву вважається одним з найкорисніших продуктів. Пропоную розібрати, що такого унікального в складі цієї сироватки. За рахунок того, що при утворенні сироватки в ній залишається велика частина всіх корисних молочних мікроелементів, які збагачують організм вітамінами і мінералами, таких як фосфор, кальцій, калій, вітаміни А, Е, С та групи В. Завдяки своєму складу сироватка має наступну дію – виводить надлишкову рідину,
покращую та стимулюю кровообіг, зменшую дискомфорт при ревматоїдному артриті, відновлює баланс води і солей в організмі, а також має сильний регенеруючий та протизапальний ефект для шкіри. Сироватка багата антиоксидантами, тобто цей продукт здатний уповільнити процес старіння шкіри. Крім унікального набору корисних речовин, сироватка насичена кобальтом. Це хімічний елемент, що сприяє кровотворенню. А незамінні амінокислоти, якими в нас багачена, є тим самим будівельним матеріалом для створення нових клітин і їх відновлення. Адже це ті самі білки, яких часто не вистачає організму. Для жінок та чоловіків, які страждають надмірною вагою, ця процедура особливо рекомендується. З метою прискорення обміну речовин і виведення з організму шлаків та токсинів, що накопичились в результаті неправильного функціонування травної системи. Тож запрошую вас спробувати комплекс процедур гідромасажної ванни з органічною сироваткою в Emily Medical Center. Ваше здоров'я – наш пріоритет.